Всім привіт, дорогі друзі! Ось такий у нас сьогодні ранок. Бачите, сонечко, на небі нема хмаринок. Але синоптики попереджають, що, мабуть, вдень і ввечері буде хмарно, але опадів не буде. Ось дивіться, нова колекція. Лайка. А тут рыбка. Интересно, денежек. Це у нас екологічний проєкт Черкаського художньо-технічного коледжу. Ми колись там проходили з вами. Бачите, до уваги глядачів пропонується зображення представників тваринного світу, занесених до Червоної книги. Студенти зробили перших, других курсів. Оце сплавичі. Ось такий орел. До речі, дуже приємно, що одна з моїх підписниць, Ірина, колись навчалась у цьому коледжі. Ірочка, вам привіт із Черкас. Зубр. А, оце видра річкова. І ось зробили її. Бачиш, оце ж, мабуть. О, сонечко. А то зубр. Так, дивись. І оце ж, бачиш, ось, що ми бачили, це ж. Дивись, бачиш наше місце? Ага. Це ж у нас. Бабка тільки... перев'язана. Так, ні везде не обитають. На Дніпрі практично немає. Вон ця бабка. Видно плохо, звісно. А хто це такий? А скала в строкаті. Бабочка якась. Та вон такі. І де ти бачив? На сході? Ні. А, Луганська. Чесний, так, Луганський. Мета проєкту – привернути увагу громадськості до ідеї охорони навколишнього середовища. Он якийсь паук. А, это жук. Это жук, да? Это и олень, чи кто? Дивіться, з чого це зроблено. Така краса. Це витвір мистецтва. Тут і гудзики, і шайбочки. Гвинтики, монетки, гвоздики. Таке чи місто, чи це люди проходять, ніхто не обращав внимання. Тільки стоїть остановитися, фотографувати, одразу всі теж останавлюються і дивляться, що тут за така експозиція.